Компанія Food Service пропонує вашій увазі огляд дегідратора GoodFood WS10 Pro. Дегідратор – це прилад, який виконує процес дегідрації або зневоднення. Найпоширенішими серед продуктів для дегідрації є овочі, фрукти, ягоди, гриби, трави, чіпси з яблук. Також сушарки активно застосовуються для дегідрації м'яса і риби, горіхів і насіння, закваски, йогуртів, ряженки, хлібців та багато іншого. Дегідратор-сушарка GoodFood WS10 Pro здійснює максимально м'яку сушку продуктів, зберігаючи всі необхідні ензими. Розглянемо конструкцію дегідратора. У комплект поставки входить 10 полиць розміром 39 на 39 см, лоток для крихт, направляючі, мережевий шнур живлення та детальна технологічна карта для роботи з різними видами продуктів. Зверху на корпусі передбачено дві ручки. Вони дозволяють зручно та рівно піднімати і переставляти апарат, правильно розподіляючи його вагу. Дана модель виконана повністю в металевому корпусі. Завдяки цьому, на відміну від дешевих пластикових дегідраторів, модель GoodFood WS10 Pro служить довго і надійно, а також не виділяє шкідливих речовин. Але маєте врахувати, поверхня металевого корпусу нагрівається більше. Робоча камера дегідратора повністю від'єднується від блоку керування. Це дозволяє легко її мити та обслуговувати, не турбуючись про випадкове потрапляння води на електричні елементи. Решітки та направляючі для них також легко знімаються для очищення. Під решітками знаходиться лоток для крихт, який можна мити в посудомийній машині. Оптимальний розмір комірок сітки 8 на 8 мм дозволяє рівномірно та безперешкодно рухатись повітрю по усім рівням. У той же час продукт не провалюється через ці отвори. Мити решітки потрібно в теплій мильній воді з послідуючим протиранням вологою губкою. Зазначимо, згідно інструкції, допустиме навантаження на одну полицю складає до 500 грамів продукту. Відповідно, повне завантаження усіх полиць дорівнює 5 кілограмам. Розглянемо панель керування. Справа розміщено кнопку включення дегідратора. Вона ж виконує функцію вибору режиму сушки. В положенні 1 запускається безперервний режим роботи. Процес сушки відбувається до моменту, поки апарат не буде вимкнено вручну. Положення регулятора 2 дозволяє задати тривалість сушки вручну за допомогою таймера. Регулятор розташований посередині. Часові межі таймера від 1 до 15 годин безперервної роботи. По завершенню встановленого часу дегідратор відключається автоматично. Як у першому, так і другому режимах попередньо необхідно встановити температуру. Регулятор знаходиться зліва і дає можливість встановити від 35 до 70 градусів Цельсія. Нагрівальний елемент захищений додатковою решіткою. Автоматичний вентилятор розподіляє гаряче повітря всередині пристрою, забезпечуючи рівномірну сушку продуктів. Дегідратор-сушарка GoodFood WS10 Pro активно застосовується не тільки у приватному сегменті у власній оселі або на дачі, але і у комерційному для невеликих виробництв. У компанії Food Service представлено дегідратори різних виробників. Детальний опис, характеристики, ціни та відгуки ви можете подивитись на сайті компанії за посиланням в описі знизу під цим відео. Сподіваємось, цей огляд був корисний для вас. Ваші запитання залишайте у коментарях під відео, ставте лайки та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові огляди. До зустрічі!